Так. Добре, добре. Так, уже все перевірили, готово. Я дуже радий. Камера працює, налаштована. Добре, добре. Так, отже, всі по місцям, Опанасович, камера, пуск. Хвацько вітаю вас, шановні глядачі, на нашому щотижневому ввечері Полтави літературної. Звісно, ви зачекалися на наш новий випуск із нашим гостем, постійним гостем Михайлом Аліником. Так, ми продовжуємо розглядати його збірку «Залізна лірика». І сьогодні в нас наступний його вірш під номером 20 «Одвічна суперечка». Хотілося б сказати декілька слів перед тим, як ми розпочнемо прочитання цього коротенького, але глибокого за змістом віршу. Багато людей вважають, що поезія – це щось другорядне, не варте уваги. А тим паче у гірьовому спорті. Яка поезія? Куди ви її тулите? Ідіть в спортзал, тягайте ті гирі і не страждайте якоїсь поезії. Але я вам хочу сказати, що це все в нісенітності. Адже ці люди не усвідомлюють, якою силою володіє поезія. Яку мотивацію вона інколи може дати будь-кому із спортсменів під час тренування. Тому я б на місці тих скептиків не нівелював здобутків поезії. І в цьому нас переконує стихійна сила поезії Михайла Олійника. Ха-ха. Шановні читачі, я розумію, у вас виникло запитання, а що це у нас знаходиться в студії? Так, це дуже цінна річ. В цій коробці знаходиться вся збірка «Залізна лірика» усіх віршів про гірьовий спорт від Михайла Олійника. Ми зараз зрозуміємо настільки сила поезії потужна. Це просто треба відчути. Ви, звісно, хочете побачити, що в цій коробці, які там вірші. І зараз ми її відкриємо. Отже, вашій увазі пропонуємо ці вірші. Поезія Михайла Олійника має некеровану силу. Зловіть моє волосся! Ні, ця коробка! Треба її закрити, негайно! Безпрецедентна ситуація в студії «Вечір медіа». Навіть поет Михайло Олійник улетів студії, повертаємо його в місце. Некерована поезія. Це справді. Нехай уся поезія знаходиться з нами тут. Так, треба перевести дух. Опанасович, ви в нормі? Оксано, ви де? Вилазьте з-під шафи. Вилазьте. Фух. Як добре, що я зачинив цю коробку. Можливо, ми спробуємо ще раз відчинити? Ні. Бачите, шановні глядачі, наша знімальна група вже відмовляється відкривати цю коробку. Настільки вражаюча сила поезії від Михайла Олійника. Ну просто некерована сила поезії. І сьогодні ми зачитаємо лише один вірш. Нам достатньо лише одного вірша щоразу. Усі вірші мають безмежну силу. Тому
по одному віршу за один раз. Отже, нехай, як завжди, світ зачекає, тиша, слухаємо. Багато в світі суперечок, хто гирю витисав з каміння, а потім взяв її на плечі, піднявши з подивом творіння, в яке укладено всю душу, усе, що мрієш, все, що зеноєш, береш долонею за дужку, всі негаразди забуваєш, з часів старої давнини, дають радість нам вони, і якщо їх вміло підіймаєш, то в тіло силу наливаєш, стають світлішими думки, стає прекраснішим життя, і з ними ми, гирьовики, знаходимо сенс свого буття. Тож гирі створив дуже сильний народ. І це вже тепер аксіома. Гирі – це дійсно народний спорт. Істина в світі відома. Гирі-гирі-гирі, гирі до гори. Звісно, звісно. Чудова дана поезія нас просто заряджає, мотивує займатися гирьовим спортом. Тому після цього випуску Полтави літературної будь-який скептик забере свої слова назад і буде читати поезію про наш гирьовий спорт. Шановні глядачі, з вами були Євген Лисенко, Михайло Олійник та Полтава літературна. До наступних наших веселих і мотивуючих зустрічей. Ми ніколи з тобою не виростем. Ми ніколи не будем дорослими, наші скроні не зробляться сивими, і обличчя не вкриється зморшками. Ми не зможем зробити зауваження вчителям, що збрехали, щоб вижити, про мандрівки ділитися враженнями. І по пиву із друзями випити. Наша доля лишатися підлітком, що на фото всміхається щиро.